вже настає, які ми вже починаємо дозволяти собі їсти, настає для нас з тих кавунів, які привозять звідсіля, з оптового ринку у Великих Копанях, це на Херсонщині. Тут все працює цілодобово, сюди з'їжджаються з усієї країни. Ми годуємося тим, що вирощують на цій землі. До речі, раніше тут була вода, тут були озера, які висушили і забетонували для того, щоб створити найбільший оптовий ринок країни. Раніше, я пам'ятаю, ми тут купались, коли ми мали вилі тут. А ви продаєте її вдень і вночі? Ні, вночі ні, Боже спаси. Домой йду, я недалеко живу отсюда. Ви хто за національність? Армянин. Як ви тут опинилися? Ну, прийшли тут, жили, так і жили, живемо. Багато так? Да. У вас, ну, велика община? Да, община тут, да. Отсюда товар расходится по всей Украине. Это как бы центральный рынок всей Украины. Все цены основные на товар складываются здесь. А це ж кримський? Да, Ялта называют. Так. А тут відповідно клімат, що він тут нормально росте? Конечно, хорошо, еще лучше росте. Угу. Сировики, аромати. Куди відправляєте це все діло? Хто купує? Это отправляем в Киев, Харков, Одессу. А на Прикарпаття беруть куші? Беруть тоже. Цибулю. Да, пожалуйста. Да, на здоровье. Дякую. А яка ціна? Ее много, цена упала, да. Ну что такое 35 гривен? Это да, килограмм. Это белый арбуз. Просто белый. Как называются ваши кавунчики? Просто жовті. Просто жовті? Просто білі, просто жовті. Ой, вони так пахнуть розрізані. Недавно з Галаприсанщини говорили, вони вивели такий сорт, що жовтий просто. Нормальний, хороший і так далі. Це по нашому місцевому телебаченню, по ВТВ показують. У нас багато є представників корейської національності, це вони кавуни вирощують. Ну, мені ближче Галаприсанщини. Самі вирощували таке диво? Звісно, так. 15. Район Галаприсань, Скадовчани. Баклажани звідки? Звідки? З Херсонщини. З Херсонщини куди? Куди? На Івано-Франківщину. Саме на Франківщину? Да, да. То ми ваші баклажани їмо? Да. Чи ви їх не вирощуєте? Ви тільки возите? Ні, ми наші не русські вирощують. А-а-а. Хохо не русські. І як цього року баклажани вродили? Дай Боже, хватить вам і нам. Отут, а десь там в тракторній бригаді, тут рядишком сиділи мужики, а того, що не було, що робити, сиділи, випивали. І тут так щось, один каже, та оце ж мамка моя десь стоїть там посеред дороги з відром помідор продає, не може, другий, третій, п'ятий. І наш виявився таким активістом, оцей, що зараз є директором ринку. Хлопці, а чому ми, нам би не зібратися, та зараз і не організувати тут якийсь прилавочок. А ринок Нежданий – це офіційна назва, чи так між собою просто називається? Офіційна назва. Я ж там не бачила навіть вивіски. Ні. От як ми назад заїдемо на базар, там написано, ринок Неждана, таким як ми, не заходить. Значить, населення 6 тисяч. Але це крім тих робітників, які приїжджають на роботу сюди, то там і 7 тисяч. Це найомні робітники. Так, ось це працює. Може стати із цього, з фотографії. У когось є 2 гектара. А у когось кілька сотень і так далі. А з вашого села їздять кудись, от сюди приїздять на заробітки і чула, що не зле заробляють люди, так? В Грецію їздять, так. В Польщу їздять, в Чехословаччину їздили, у Німеччині. 2 урожаї в рік? Можна 3. Можна 3. Це якщо як? Якщо тепла зима? Ну, ні, якщо садити ранні сорта. А земля тут дорога? Так. Да. Радюча? Да, земля радюча, земля дорога. Ми арена Лешівських пісків, але праця яка і так далі. Захочеш, не виріжеш, скажи, це інтенсивне землеробство. А коли ж капанці відпочивають, праця та праця, відпочивають. Вони знаходять день, їдуть на море в залізний порт, обгорають повністю, приїжджають і потім цілий рік говорять, що ми були на морі. А я по своїм батькам скажу, ну, взагалі нікуди не видвигаються. І праця йде круглий рік. Картопля. Не бачила. Ну, от десь є тут на городах? Я не знаю. Легше посіяти, взяти гроші і купити вашу бульбу, чим хотіти від Колорадо дихати. Ціла плантація болгарського перцю з
херсонським присмаком сонячного, очевидно, що солодкого, який ми, знову ж таки, потім їмо в сезон у себе. В несезон, себто в міжсезоння, вони тут їдять нашу картоплю. Свої міняються своїм.